І докладніше про санкції, а також міжнародну підтримку поговоримо зараз з Марією Мезенцевою, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції. Пані Марія, я вас вітаю в нашому ефірі. Щиро вітаю, доброго дня. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, чи готова Європа йти на більш жорсткі економічні санкції проти Росії? Так, абсолютно. Цьому є пряме підтвердження. І це не тільки 11-й пакет санкцій, які затверджені нашими партнерами в Європейському Союзі. Єврокомісія погодила спеціальні свої наміри в тому, щоб зафіксувати ті способи і методи, в які функціонують певні держави і компанії, які не тільки обходять санкції, але й допомагають цьому статися. Додам, 46 держав-членів Ради Європи в спеціальному файлі, який називався «Політичні наслідки агресії Росії проти України», зафіксував в 4 пунктах резолюції. Перше – спеціальну пропозицію по реєстру таких компаній і держав. Друге – запровадження уніфікованої системи дослідження, як це відбувається. Третє – гармонізація цих санкцій з, наприклад, існуючими санкціями від Сполучених Штатів Америки, які напрацьовувалися в спеціальній робочій групі Єрмака Макфола. І четверте, звісно, це певні такі шеймінгові інформаційні кампанії, щоб про них, про ці держави, уряди і фізичні юридичні особи знали наші всі партнери. Ну, ви знаєте, працюючи над санкціями з 2015 року, я хочу сказати, що це був дуже тернистий шлях. І от вчора ми відсвяткували рік нашого, скажімо так, статусу кандидата до ЄС. І вже є аналітика виконання наших вимог. Але наше домашнє завдання, звісно, полягає і в наших пропозиціях до європейських партнерів. Росія продовжує наполягати на тому, що ці санкції не є ефективними, вони не зменшують заробіток, не збільшують державний бюджет, але це прямо впливає на ВПК російського агресора. Ну і, звісно, недоступ до високих технологій кидає Росію на те, щоб звертатися до таких країн-постачальників, як, наприклад, Іран. Я 3 дні тому була призначена Комітетом з рівності недоступу дискримінації, які маю честь очолювати, спецдоповідачкою по порушення прав людини в Ірані, а також про вплив Ірану на агресію Росії проти України. Впевнена, це буде хорошою можливістю на дипломатичному рівні довести такі зв'язки. Ну і, звісно, друзі, нагадаю, що в нашій резолюції, от те, що відбувається зараз, і та тематика, яка є безумовно топ-темою в всіх етерах, це війна на Росії, скажімо так, це наступ ЧВК «Вагнер» на саму столицю і інші адміністративні великі міста, ми затвердили в одному з положень резолюції, що ЧВК «Вагнер», кадирівці і інші незаконні приватні компанії є терористами. Тобто підтримали рішення держав-членів Ради Європи на національному рівні і будемо працювати, звісно, над тим, як ми переформатовуємо підтримку. Один з пунктів нашої резолюції – це підтримка повного членства України в НАТО, а також збільшення військової допомоги. Повірте, буквально минулого літа на літній сесії ми не могли і мріяти про таку підтримку саме військової компоненти. Сьогодні наші партнери розуміють, гуманітарна допомога дорівнює військовій допомозі. Пані Марія, а що от, власне, зараз говорять в Європі на ті події, які відбуваються в Росії? Ви знаєте, я отримала вчора 15 дзвінків від різних делегатів ПАРЄ, голів політичних фракцій, європарламентарів, партнерів з США. Вони вважали, що ми знаємо трошки більше, ніж пишуть телеграм-канали. Для мене це було теж неочікувано. Я закінчила останню зустріч близько 9 вечора на теренах асамблеї і відкрила телеграм-канали, прочитала те, що відбувається. Ну, звісно, що ми закуповуємо попкорн, як жартують українці в мережах, і готуємося до найкращого сценарію «Москва за 3 дні» і т.д., це я цитую. Але, звісно, нам треба готуватися і до того, щоб це не були відволікаючими моментами. Нагадаю, сьогоднішня ніч для багатьох українців, інфраструктури, багатьох міст, безпосередньо моєї рідної теж Харківщини, пройшла дуже важко. У нас 500 будинків в місті від'єднані зараз від газопостачання. Ми бачили, які
які наслідки втрати життя призвели атаки в столиці України, як пошкоджені автівки, загинули люди. І ви знаєте, мені здається, це повинно турбувати не менше наших партнерів, ніж те, що відбувається зараз в РФІ. Тому ми готуємо інформаційні довідки, продовжуємо інформувати наших партнерів. Ну і, друзі, я хочу відзначити, цього тижня відбувся дуже важливий захід. Він був присвячений військовополоненим українцям, які в полоні в Росії в 2014 року виступали наші герої і геройки, які в бувшому були військовополоненими, вижили, перемогли це зло. Ті родичі, які мають наразі своїх дорогих людей в полоні. І ми закликаємо разом з асамблеєю Міжнародний комітет Червоного Хреста виконати свій прямий мандат. І, друзі, це дуже напряму стосується і українських дітей, депортація яких визнана на міжнародному рівні геноцидом. МКЧХ може і мусить прибути у всі точки розміщення наших дітей в Російській Федерації, зробити їх облік, зробити опис, передати так звані усні повідомлення або письмові повідомлення, скомунікувати їх з родичами або опікунами. До сих пір цього не відбулося. Над цим працюватимемо наступного тижня в прямій комунікації з Женевою. Пані Марія, ви вже зазначили, що важливо не тільки санкційно тиснути на Росію, але й от, власне, на треті країни, які допомагають Росії обходити от всі ці санкції. І ми знаємо з вами прекрасно, що це не тільки Іран. От чи виявляють зараз в Європі і інші країни? І дуже головне, чи готові зараз європейці тиснути, можливо, або перевіряти якось ті свої компанії, які теж працюють і на території Росії досі, і які теж намагаються всіляким чином обійти оці санкції? Ну, якщо дозволити коротко, щоб не забирати багато етеру, саме оця платформа, яку революційна платформа, яку ми запропонували для реєстру, публічного реєстру таких компаній держав, вона мусить слугувати таким наміром. А ви знаєте, говорити, що просто виступати на Твіттері і казати, ми цього не робимо, цього недостатньо. Будуть факти, будуть цифри, будуть конкретні приклади, і тут уже відмотати ситуацію не вийде. Я думаю, ми запропонували дуже цікавий крок. Я дякую голові литовської делегації, нашому другу Еммануелісу Зінгарісу, за такий революційний підхід до цього предмету. А те, що от визнали ПВК «Вагнер», кадирівців і інших оцих от бойовиків, найманців терористами, як це вплине на Росію? Ну, в світлі теперішніх подій, навіть не знаю, як це правильно прокоментувати, ми завжди називаємо речі своїми іменами в рамках діючого міжнародного права і міжнародного гуманітарного права. Хтось може бути здивований, що Рада Європи так уважно дивиться на всі ці події, але ви знаєте, що я відчула від партнерів, це те, що вони дійсно розуміють, якщо щит України, не дай Боже, похитнеться, якщо він отримає недостатню допомогу, особливо зараз, і цьому підтвердження перший пункт резолюції про екоцид, який говорить, що Росія спеціально здійснила терористичний акт, який є актом воєнного злочину екоциду, для того, щоб зруйнувати Каховську ГЕС і призупинити потужний контрнаступ української сторони. Тобто тут, от бачите, уже не йде просто мова про якісь ефемерні речі міжнародного права. Я сама дивуюся таким формулюванням, але вони є. А збалансовані, Б справедливі і нарешті В віддзеркалюють повну реальність. Ви пам'ятаєте, як нас штовхали на діалог, на порозуміння, на хороших русських і так далі. Тут ще давайте не забувати про Білорусь, яка є ініціатива Верховної Ради визнати також, як ми це зробили в Пар'є, визнали Росію державою терористом, і те саме зробити по Білорусі, адже вона співспонсорує цю війну, надаючи себе як географію, платформу для атаки, для депортації дітей, для утримування полонених тощо. Ну, я вітаю наші спільні дії з колегами і також Координаційний центр з поводження з військовими полоненими і МЗС. З 11 українців, які перебували на території Угорщини, нам спільно вдалося повернути вже 5. Я думаю, що така смілива дипломатія, коли ми
в принципі, конфронтували міністра закордонних справ Угорщини пана Сіярту прямо в залі асамблеї, привела теж до результату. Пані Марія, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, до зустрічі вдома. Це була Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в ЄС.